Бо я любив багатьох художників. Любив і те, що робив сельський, більше знав сільського, більше бачив. Звірінський, наприклад, дуже рідко виставляв, і коли виставляв, то такі більш до реалістичних. Левицький був такий авторитет, бо в той час займався графікою, то я часто з ним контактував, приходив, він показував мені якісь нові свої роботи. Ми говорили, бо я показував йому. Шатківський дуже любив я його, квіти, що він малював. Той час був такий, що виставки були реалістичних картин. Михайло Ткаченко, ну, він гарний малював, реалістичний, натюрморти, краєвиди. Але це не вражало мене, тому що хотілося щось більше таке модерне. Більше я був схильний все-таки до фігуративного мальовання. І так і працював. З молодших, чи Марчук, чи Флінта, чи Медвідь, ми якось так були невизначені. Кожен там малював шуфляду, і ми так ніби й не бачили один другого. Хоч контактували так, бо, наприклад, з Марчуком то подорожували десь по Волині, по озерах, то в мене в селі там були, то зустрічалися в Гірети на тих, як казали кагебісти, зібраннях. Коли ми хрестили Устима, сина, я був хресним Устима, то кагебісти сказали, що це був з'їзд націоналістів. Тільки, скажімо, такі зараз авторитетніше є, як там Марчук, Медвідь, проростали, працювали для шуфляди, і вони так само, як і Петрук, чи Марія Савка Кошмар. Ну, уявіть собі, що я графіки не вчився так. Коли я в Києві питав Перевальського, каже, ну, а ти як, вчився де? Ну, каже, в Касіяна, я вчився на факультеті графіки. Я кажу, я сам ходив в кабінет мистецтва, брав там якісь болгарські книжки про Офорт, що там писали, там ще, там інші. Вивчав, пробував, сам вчився, що таке літографія, що таке офорт, що таке там монотипи, все це самому постигати. Ну і це вплив тільки було сучасного мистецтва, що цим ми захопилися, любили вже імпресіоністів, постімпресіоністів, ну а потім і абстракціоністів чи сюрреалістів. Це вже так війшло у кров, хоча я залишився на якійсь позиції, може, позадній, таким.